Архівні матеріали Української повстанської армії. У Калуші в меморіальному музеї «Калузька в'язниця» відбулась презентація матеріалів архіву Калузької станиці братства вояків УПА. Старша наукова співробітниця музею Людмила Андрійчук каже, експонати цієї виставки не можна залишати без уваги. Отримали ми матеріалів досить багато. Це і різного роду внутрішня документація цієї організації. Також є багато фото, є, наприклад, такі речі, як штемпелі. Є різні запрошення, які надходили на адресу організації, листівки, звернення, листи. Досить цікавими є листи, адже листи надходили на адресу організації, наприклад, із Сполучених Штатів Америки, там, з Австралії. Усі матеріали музей отримав із Калузької міськрайонної станиці братства УПА. На виставці представлено 4 вітрини із фотографіями представників цього братства. Проте в архіві залишились і неопізнані фотокартки, які представники музею намагаються ідентифікувати. Деякі фото були підписані, тобто на звороті фото був підпис олівцем, і це було значно легше, так? А є багато фото, які не підписані. Також потрібно сказати, що основна кількість фото – це багато фотокопій. Тобто, наприклад, якщо це фото повстанців 40-х, 50-х років визвольної боротьби, то це багато фотокопій, так? Тобто, якщо було десь оригінальне фото в когось, кликали фотографа, він робив фотокопію з цієї світлини, і, власне, так вони потрапляли до цієї організації. На презентації архівних матеріалів був присутній єдиний член братства УПА, а також його голова Антон Мазур. Ветерану вже 92 роки, а на захист своєї країни він став у 16. Антон Мазур зазначає, ці матеріали необхідні для обізнаності майбутніх поколінь. Вони потрібні для наших, як сказати, для наших учнів, можна сказати. Приходили, щоб наші молоді хлопці, дівчата, такі проходили, подивились, як колись Українська повстанська армія формувалася. Загалом на виставці презентували 127 архівних матеріалів. Розмістили експозицію у двох залах меморіального музею. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «Раї».